Твого чоловіка з днем народження, я маю на увазі ця ситуація з авто для АТО. Він поїхав з одним другом, потрібно було на Авдіївку пригнати автомобіль. І взагалі був пасажиром. Просто вони домовилися знайти за кордоном автомобіль. І на кордоні з Молдавії в Чернівцях його зупинили. Ну, верніше, їх зупинили, взяли паспорт у нього як пасажира, ну, при перетині кордону, і сказали, що він не має права перетнути кордон, тому що вони мають виписати йому постанову. Виписали йому дві постанови, і тепер 14 липня він має приїхати в митницю у Чернівці, і де йому буде винесено, написано протокол, винесено два штрафи. Це мінімум буде або два по 8500, або, вони ще самі не знають, або один буде 8500, а другий буде в подвоєному розмірі. 17. Штрафи за що? Це за автомобілі, які ми на початку, на кінці 2014, на початку 2015-го купували, переганяли. Він на себе їх купував, бо як можна було, і передавали в зону АТО. Які саме автомобілі і яка доля їхня? Взагалі автомобілів ми багато передавали, але ці два автомобілі з перших, там було грошей, було так, ну, впритик, тому взагалі-то платилося там від 200 до 400 доларів полякам, поляки завозили сюди на собі, і вони висять автомобілі на поляки. А ці два перших автомобілі грошей було впритик, вони на моєму чоловікові. Один автомобіль уже, це білий Volkswagen, він уже втретє, ось зараз доремонтовується мотор, він вже третє передається, вже третя ротація морпехам. А другий автомобіль, він згорів, він був переданий в Курахова хлопцям, в військову частину, він, на жаль, там він був згорів разом з хлопцями. Тобто навіть сліду нема, і ми в той час, чесно кажучи, навіть і не думали просити якісь акти про знищення автомобіля, да, чи якісь докази, чи якісь фотографії, ну навіть таке не приходило в голову. Тому ось зараз теоретично на моєму чоловіку висить два автомобіля, з яких він має сплатити штраф. Ну і відповідно, він ще, крім того, що має сплатити штраф, він же їх має вивезти, ну, покинути митну територію України. Тобто найцікавіше буде з тим лендровером, що згорів Курахов? Так, так. Да. Або морпіхи мають приїхати на білому Volkswagen, да, і виїхати територію України. Молдавію, так? Да? Так. Да.